Новини України та світу на Радіо Респект. Вітаю! Новини України та світу на Радіо Респект. У студії з вами я, Валерія Мирончук. Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за закони, які дозволять відновити роботу уряду і покласти край найдовшому шатдауну в історії країни. За компромісні законопроєкти проголосували 60 сенаторів, 40 були проти. Угоду ж досягли демократи-центристи, республіканці та білеті в обмін на майбутнє голосування щодо медичних субсидій. Тепер документи має розглянути Палата представників, де голосування очікують уже цього тижня. А я ж нагадаю, що шатдаун стався через суперечки між демократами та республіканцями щодо фінансування охорони здоров'я. Це вже третє зупинення роботи уряду за президентства Дональда Трампа. Україна хоче замовити в США 27 систем протиповітряної оборони «Петріот», заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю «Гардіан». Президент зазначив, що країна співпрацює з партнерами, аби посилити захист від російських атак дронами. При цьому Британія та інші союзники поки не готові надати винищувачі для патрулювання неба. Зеленський додав, що європейські держави могли б тимчасово позичити Україні свої «Петріот». Далі цитата. «Ніколи не буває достатньо, поки триває війна», – сказав президент. Раніше Україна планувала придбати 25 таких систем за кошти із заморожених російських активів. Рух опору знищив 4 об'єкти військової логістики російської армії у Вологді та Башкортостані, повідомили в Головному управлінні розвідки. Відомо, що партизани підпалили обладнання 3 веж зв'язку та залізничну релейну шафу. У ГУР зазначають, що такі диверсії суттєво ускладнюють постачання російських військ. Раніше цього тижня рух «Свобода Росії» також повідомив про серію атак на логістичну інфраструктуру Російської Федерації. Зокрема, на локомотиви, які перевозять зброю та техніку для війни проти України. Померла найстарша мати України Валентина Підвербна із Чернігова. Вона народила доньку в 65 років і потрапила до книги рекордів України. Жінці було 81. Про смерть повідомила волонтерка Оксана Тунік-Фрис. За її словами, Підвербна померла у вісні, а за 2 дні до того її бачила сусіда. Донька Анна зараз у безпеці і отримує підтримку. Раніше дівчинку вилучили з родини після повідомлень про домашнє насильство. У 2023 році вона заявила, що мати знущалася з неї фізично і психологічно. Новини підготовлені за матеріалами із телеграм-каналу Рівне Лайф та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.